Вознесенське районне управління поліції. Кожне з двох приміщень зеленої кімнати має своє призначення. Проєкт реалізували силами громади, громадської організації, закордонного фонду та поліцейських. В одному з приміщень є м'які меблі, стіл, іграшки, книжки та інші цікаві дітям речі. Деякі з них несуть подвійне призначення. Наприклад, якщо дитина стала свідком якогось злочину чи правопорушення, да, який треба показати, де воно було вчинено. Тому в нас, власне, є будиночок, щоб вона могла показати розташування кімнат, де це є. Якщо так сталося, що дитина стала суб'єктом або свідком злочинів якогось сексуального характеру, в нас є спеціально є там ляльки, так, щоб дитина могла показати з психологом, працюючи в цій кімнаті, тобто їй було легше це все сприймати ось візуально, тактильно. Інша кімната облаштована для правоохоронців, прокурорів, адвокатів та інших залучених в процесі людей. В кімнаті з психологом встановлена камера, яка пише звук. Учасники процесу через гарнітуру можуть транслювати психологу питання, які він ставитиме дитині. Зазначене відео може використовуватися як доказ у кримінальному провадженні. Записані матеріали дозволять уникнути повторних допитів, які можуть негативно в моральному плані впливати на дитину, говорить Сергій Демидов. Роботи з підлітками та дітьми в громаді вистачає, говорить заступник начальника Вознесенського районного управління поліції з превентивної діяльності Олександр Горін. Зелені кімнати створюються для того, щоб можна було спілкуватися з дитиною у всіх випадках, коли є потреба працівнику поліції дізнатись інформацію дитини, незалежно від її статусу – свідок, учасник або дитина правопорушника. Скажу так, що навантаження на цю кімнату буде постійне, тому що маємо постійну потребу в спілкуванні з дітьми. Практично це навіть, можна сказати, буде щоденно, вона буде виконувати свої функції. Всі приміщення були відремонтовані за кошти місцевого бюджету. Обладнання, устаткування – це була саме робота наших партнерів, частина роботи наших партнерів, а ГУНП вже нам надали ті приміщення, в яких ми сьогодні знаходимося. Подібні зелені кімнати днями розпочали роботу в Баштанці та Первомайську. В планах облаштувати їх у всіх райвідділах області та обласного центру, розповів Сергій Демидов. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.